У Лисичанську продовжується ремонт водогону по вулиці Генерала Потапенка. Реконструкція старих труб почалася відносно нещодавно, ще у жовтні. Але за цей час, як кажуть представники підрядної компанії, був виконаний чималий об'єм ремонтних робіт. На данный этап работы мы выполнили полностью затяжку и прокладку трубы водопроводной 450 диаметром на глубине 4-4,5 метра от уровня грунта. Уже смонтировали колодцы, там, где уже скрутили эту трубу, эта труба уже готова. Плюс к этому мы сделали уже прочистку и хлорирование трубы. Специальная машина, установка, которая находилась в Киеве, она с Киева приехала сюда ради того, чтобы мы очистили полностью всю трубу, чтобы она была бы чистая. Сейчас на данный момент мы выполняем концеві врізки. Нагадаємо, що даний проєкт було розроблено ще у 2016 році колишнім директором водоканалу Євгеном Лисенко, а його фінансування взяла на себе організація ЮНІСЕФ. Як кажуть представники підрядної компанії, наслідки такої реконструкції містяни відчують майже одразу, як тільки новий водогін буде введено в експлуатацію. І її результат приємно здивує мешканців даної вулиці. Є положительний результат в тому, що вот этот промежуток 380 метров, в который вот мы проложили новые трассы, течи не будет, потому что и порывов тоже не будет. И состояние улиц, которые вот есть ранее порывы, которые были, они разрушали благоустройство, грубо говоря, этой улицы, Генерала Потапенка. Взагалі, судячи з набутого досвіду робіт у Лисичанську, водники кажуть, що незважаючи на те, що проблема поривів залишається у місті одною з проблемних, вихід з такої ситуації все ж є. Вот эти вот все основные трассы водоснабжения, их надо менять. Их надо менять, заменять на более лучшую. Это, то есть на данный момент есть самое выгодное и логическое решение – это ставить полиэтилен. У металла срок эксплуатации этой трубы где-то ориентировочно 50-70 лет у металла. У полиэтилена намного больше. И она не засоряется, и нет осадков в самій трубі. Іронічно те, що на складах водоканалу вже більше року лежать нові труби, які колишньому директору Лисенко надали міжнародні організації, та які могли б переломити ситуацію з поривами. Адже новий директор водоканалу, якого призначив міський голова, досі не має плану виходу підприємства з кризи, і шукати його, вочевидь, не збирається. Гірше те, що займатися прокладкою нових труб тепер фактично нікому, адже через кризу на підприємстві більшість робітників, не бажаючи жебракувати, просто звільнилась. Жодної участі у даному ремонті водоканал також не бере. Натомість масштабні ремонти Білогорівського водогону, заміна труби на вулиці Генерала Потапенка, ремонти доріг у місті стали можливими завдяки спільній роботі колишнього директора водоканалу Євгена Лисенка, депутатів групи «За мир та розвиток Лисичанська» та народного депутата України Дунаєва. Тож поки очільник водоканалу продовжує сидіти на місці, втілення подібних проєктів вносить хоч якісь покращення у ситуацію з водопостачанням у Лисичанську. Самі ж роботи вже впевнено наближаються до фіналу і завершити їх планують вже в кінці грудня. Ксенія Білянська, Роман Степаненко, ТРК «Акцент».